До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник. Вітаю всіх. Друзі, до вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Минулої доби активні бойові дії на Луганському напрямку продовжилися. Особливо це було відчутно у селищі Кримському. Там ворог активізувався близько 10-ї години ранку і до пізнього вечора проводив масовані обстріли наших позицій з використанням важкого озброєння. Так, за добу бойовики випустили по оборонцях Кримського понад 140 мін, 10 артилерійських снарядів калібром 152 мм, а також двічі вели вогонь з танків. Зростання ефективності ворожих обстрілів у Кримському фіксувалося вранці, в обід і ввечері. А в проміжках між цими епізодами російсько-окупаційні війська провокували наших військових, відкриваючи вогонь з використанням стрілецької зброї. У Попаснянському районі також тривали цілодобові обстріли з боку противника, втім важке озброєння там застосовувалося рідше. До 30 мінометних снарядів сили окупанта випустили по тамтешніх позиціях сил антитерористичної операції. Переважна більшість випадків порушення режиму тиші прийшлася на околиці Попасної і проводилась з використанням легкої зброї. У Станично-Луганському районі після опівночі російсько-окупаційні війська випустили 10 мін по оборонцях населеного пункту Сизи, а після заходу сонця відкривали вогонь зі стрілецької зброї в бік Станиці Луганської. Сумарно сеанси ворожого турбуючого вогню тривали близько 4 годин. Всього ж вчора на Луганському напрямку відбулося 26 ворожих обстрілів, 10 з них з важкого озброєння. На Донецькому напрямку за добу спокійних ділянок фронту не було. У темну пору доби на Світлодарській дозі противник активно застосовував важку зброю, при цьому випустив 50 мін. Вдень противник на цій ділянці фронту відкривав вогонь переважно з легкого озброєння, включно зі снайперською, а також вогнем БМП. На Горлівському периметрі основним районом бойової активності противника залишаються північні околиці окупованої Горлівки. Там окупанти активно відкривали вогонь з легкого озброєння, а також епізодично випускали по декілька мін в бік наших укріплень. У Авдіївці та на її околицях бойова активність ворога залишається високою. Сумарно минулої доби російсько-окупаційні війська обстріляли ці позиції українських військ близько 14 годин. Кожен черговий епізод порушення режиму припинення вогню противникам супроводжувався вогнем мінометів. В районі Донецького аеропорту було спокійніше, ніж до бою раніше. Міномети противник використовував рідше, однак збройні провокації з застосуванням легкої зброї так і не припинилися. Всього ж вчора на Донецькому напрямку відбулося 30 ворожих обстрілів, 17 з важкої зброї. Маріупольський напрямок. Географія бойових дій залишається сталою. Ворог стріляє вздовж усієї лінії фронту. У Мар'їнському районі ввечері російсько-окупаційні війська провели по одному мінометному обстрілу Мар'їнки і Красногорівки, при цьому супроводжуючи кожен з мінометних вогнем легку зброю. Під ворожі обстріли потрапляють також і будинки мирних мешканців. У Красногорівці найбільше постраждала вулиця Лермонтова, що на півдні міста. Були пошкоджені вікна, дахи житлових будинків та сільськогосподарські будівлі. І також було зруйновано гараж місцевого мешканця. Далі на південь вздовж лінії зіткнення в районі Докучаєвська ворог неодноразово впродовж доби відкривав вогонь з озброєння бойових машин піхоти. На півдні Маріупольського напрямку ситуація найгарячіша, вона залишається без змін. Від самої опівночі ворог вів турбуючий вогонь у напрямку позиції захисників населеного пункту Водяне. Коли ж зусилля ворога спровокувати наших військових виявилися марними, о 8-й ранку бандформування відкрили вогонь з використанням артилерії калібром 122 мм. Впродовж години ворог випустив близько 50 снарядів, але й на цьому не зупинився. Тут до кінця доби сили окупанта активно застосовували вогонь бойових машин піхоти, а також увесь спектр наявного легкого озброєння.
Традиційно міномети російського окупаційні війська використовували вчора у Широкиному і Гнутовому, а близько 22 години ввечора випустили 7 артилерійських снарядів по українських позиціях неподалік Павлополя. Всього ж за минулу добу на Маріупольському напрямку зафіксовано 29 ворожих обстрілів, з них 9 з використанням важкої зброї. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, але 5 військовослужбовців Збройних сил України зазнали поранень. Іще один колишній бойовик з передмістя Слов'янська здався правоохоронцям, взявши участь у програмі Служби безпеки «На тебе чекають вдома». Він добровільно розповів про те, що навесні 2014 року чергував на блокпостах ворога. Командир групи бойовиків на прізвисько «Старий» видав йому пістолет, а також жезл для регулювання транспортного руху, з якими потрібно було оглядати автомобілі, що в'їжджали до міста. В середині червня, приблизно за 2 тижні до звільнення міста українськими військовими, цей так званий добровільний помічник окупантів попросив розрахунок і сховався в себе вдома. Згодом він змінив місце проживання, офіційної роботи не мав, займався ремонтом автомобілів. І при цьому більше 2,5 років чоловік прожив у постійній страхом перед неминучою відповідальністю за свої дії. І на сам кінець відбулися семиденні тренування екіпажів бронетранспортерів Національної гвардії України. Під час заходу були проведені 100-кілометровий марш військової техніки, перевірка навичок водіння на пересічній місцевості та бойова стрільба. І крім того, водії працювали евакуацію техніки з поля бою. Дякую, друзі, за увагу. Це поки що вся інформація. Якщо запитань немає, дякую.